Одразу дві машини замінували у Дніпропетровську. Підозрілий пакунок знайшли біля легковика, що був припаркований поблизу парка. Спеціалісти, що прибули за викликом, виявили всередині вибуховий пристрій. Знешкодили його на місці. Ще одну пекельну машину зловмисники сховали у автомобільній шині. Її знайшов автовласник на стоянці біля своєї автівки. Коли спробував відтягнути покришку, пролунав вибух. Водія та охоронця з численними осколковими пораненнями доправили до лікарні. За попередніми висновками експертів, у машині була вмонтована розтяжка. Предварительные эксперты установили, взорвалась граната, пока что не установлена какая. Ну и осколками получили повреждения и хозяин машины, и сторож. Сторож тоже там порядка 59-го года, то есть мужчина уже такой в возрасте. Значит, оба они сейчас доставлены в больницу, угрозы жизни нет, но получили осколочные ранения ног, лица.